Це було справжнє усвідомлення того, що відбулись. Матіда – це магнізм-6, який достатньо часний для зниження тривожності та покращення роботи нервової системи. Спробуємо. Що, здоров'я немає? Та яке там здоров'я на 6-му десятку? Безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165. Разом із моєю тріща. А ой, ще одна квартира, музей на горі. Це наше відкрите, так, руки трошки опущені, занадто важливо.